Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Знайшли цю не людину. Хлопці, Та спаце заложено заложно. Ох, і правий був генерал, коли говорив про розстріл і смертну кару. 22 морських контейнера, 389 залізничних вагонів та 220 вантажівок з гуманітарною допомогою з Європи. Привласнив собі колишній во мера прифронтового Запоріжжя Анатолій Куртєв, якого лише кілька тижнів тому зняли з посади. Куртєв засвітився і в лобіюванні сумнівних тендерів на сотні Мільйонів для дружніх компаній, Марія витрачала гроші на бруківку промзоні на закупівлю супердорогої кави для чиновників і на функціонування аеропорту Запоріжжя, що не працює під час війни. Скільки ще потрібно цим сволотам грошей, щоб перестати обкрадати і так зубожілих через війну українців? А в прифронтових районах це питання знаходиться взагалі за межами моралі та поняття людина. До речі, ця людина стала на кірмака, як Анатолій Куртєв зливав бюджет Запоріжжя під час війни, при тому, що окрім розкрадання. Гуманітарної допомоги за ним весить ще ряд історій, за які він має сидіти у СІЗО, а не в міськраді. І всі вони пов'язані з язливом бюджетних коштів у різні сторони. По перше, невідомо куди поділися 1,2 мільйони гривень, які Куртєво потрапив на ремонт підвальних приміщень. Тендера провели під потрібну фірму монтажні системи. Коли з першого разу цій фірмі не вдалося перемогти у торгах, Куртєв їх відмінив і оголосив нові, в яких вже переміг той, хто треба. Чому невідомо куди поділися? Бо підписані угоді не було вказано ні. Ні, адрес ні, які саме роботи мають бути виконані, десь і щось. Навіщо вам про це знати? Як виявляли місцеві журналісти? Це був не перший такий фантомний підряд. Того ж монтажні системи вже робили ремонт, приміщення дитячого садочку, який давно не працює. По друге, один мільйон гривень. Курця у 2023 році виконала на виготовлення табличок з надписом Укриття фізичній особі підприємцю патруння Тетяні Михайлівні, яка зареєструвалася як ФОП акурата за три місяці до того, як влада Запоріжжя з явними. Ознаками корупції віддала її підряд без торгівля. Паралельно з цим мерія витрачала гроші на бруківку промислові, малопрохідній зоні у Шевченківському мікрорайоні на закупівлю супердорогої кави для чиновників та на функціонування непрацюючого під час війни аеропорту Запоріжжя. 86 мільйонів щорічно за підписом Куртєва зливалися на аеропорт. Що простої по третє накопичував готівку вдома Анатолій толі із відбудови пошкодженого російськими ракетними атаками будинків на. Наприклад, на відбудову багатоквартирного житлового будинку на проспекті Соборному 151 один витратили 147,7 мільйонів гривень. Ціни на матеріали та роботи завищили мінімум на 14 мільйонів гривень. Засоби для зняття фарби купили в 11 разів дорожче ніж на ринку. Майже вдвічі дорожче щебень і газобетонні блоки. У своє виправдання куртів заявляє, що відновлення будинку коштує дорожче ніж нове будівництво. Ну і по четверте, ще один корупційний скандал імені Анатолія Куртєва. Це Створення муніципальної варти, на яку міська рада витратила 10 мільйонів гривень, закупила її авдіївки, але так і не отримала для неї ліцензію на охорону діяльність. А може й не планувала, головне ж освоїти бюджетні кошти. В Цілому весь час правління Куртів міською радою Запоріжжя під час війни видався як час, коли не завдяки осупереч активісти та депутати встигли лише реагувати на злиття бюджету міста на корупційні сумнівні оборудки зовсім недоречені під час війни. Деякі депутати у відповідь на свавілля Анатолія Куртєва та його політику навіть у знак протесту достроково склали свої депутатські повноваження. Микола Білий це зробив у вересні 2023 року. А слідом за ним у грудні того ж року, і депутат Олександр Костянтинов масово писали скарги на діяльність Куртєва. І чиновники обурені тим, що дії міського голови були направлені проти інтересів громади Запоріжжя. Депутати казали, що Куртєв цілеспрямовано блокував їхню роботу і не давав вирішити важливі питання для прифронтового міста. Особливо обурення викликав багатомісячний місячний сал саботаж Кортів о фінансової підтримки збройних сил України секретар міськради явно не хотів віддавати гроші туди, де йому їх не вийде освоїти. Але не менш вирогідно, що цей справа в тому, що Анатолій Кортів має двох рідних братів. Перший Віктор Кортя у 2010 році був обраний депутатом Партеніцької селищної ради в Криму від партії регіонів. Коли в 2014 році РФ анексувала півострів, Віктор Куртя удовго не вагався, і вже в квітні 2014 року перший місяць незаконно. Не видачі паспортів отримав російське громадянство. Вірогідно він і сьогодні живе, та працює на країну окупанта. Другий брат, екс очільника Запоріжжя Олександр Кортів живе в Україні, але регулярно в своїх соціальних мережах від відзнаками радянського союзу, що також достатньо недозначно характеризує його політичні погляди. Сам Анатолій Кортів уже перебуває на посаді в міського голови Запоріжжя, неодноразово у своїх дописах висловлював вдячність за допомогу фонду про російського олігарха Вадима Новинського, який сьогодні. Знаходиться під санкціями та публічно співучуває з росіянами. Можливо, не тільки жага до особистого збагачення підштовхнула Анатолія Куртєва до корупційних оборудок з бюджетом Запоріжжя до розкрадання гуманітарної допомоги та саботажу допомоги ЗСУ. Можливо, за цим криється щось більш огидне, як, наприклад, співпраця з ворогом. На сьогодні це версія, але не викликає жодних сумнівів, що її було б доречно перевірити правоохоронцям, як і довести кримінальне провадження щодо розкрадання гуманітарної допомоги. Для Жителів Запоріжжя до суду за таке під час війни просто відставка з посади дуже слабке покарання. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки, Кожен робить сам до зустрічі. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.